Гендер, гендерна ідентичність та гендерна рівність – поняття, які за версією депутатів міської ради можуть нашкодити розвитку дитини – фізичному та психологічному, та, що гірше, інституту сім'ї та навіть цілому християнству. Гендер означає соціальні ролі, поведінку, діяльність і характерні ознаки, яке певне суспільство вважає належним для жінок та чоловіків. А гендерна ідентичність – це внутрішнє ідентифікування особи, як чоловіка, жінки, трансгендера, аутгендера і так далі, усвідомлення себе належним до певної статі або обох статей чи жодної статі. Тож і звернулись до центральної влади, бо занепокоєні, що поняття «гендер» підірве чи не всю країну. І можемо стати перед загрозою, коли буде прийнята чи Стамбульська конвенція, чи буде прийнято цілий ряд таких законів. І виходячи з заяв міністра освіти, це поняття буде як норма вводитися для викладання в наші дошкільні заклади, шкільні заклади. І також передбачається переслідування за критику цих рухів. Звернення до духовних джерел, засвоєння християнських цінностей є реальною альтернативою бездуховності та моральному занепаду. Про це йдеться у зверненні. Депутати та активісти невдоволені не лише діями влади. В нашій країні номер 2684 та номер 0931. Вважаємо це прямим порушенням Конституції України, яка є християнською державою з усталеною традиційною моделлю сім'ї. Що гірше, про гендерну ідентифікацію почали говорити у школах. Мовляв, вчителі нав'язують, себто антисімейну гендерну ідеологію. Ми пережили радянські часи, коли всі вчителі були змушені навчати ідей тоталітарного комуністичного режиму, метою яких було приниження та знищення людської гідності, яку захищає християнська мораль. Тож, аби змінити цю ситуацію, депутати у своєму зверненні закликали ввести християнську етику як обов'язковий предмет у шкільній програмі. Та, як показує практика, такі звернення залишаються без очікуваного результату. Кожне скликання до кожної каденції державної влади пише одне і те саме звернення з одним і тим самим результатом. Це нічого не дає. Тим паче в Україні є представники різних релігій та конфесій, а отже, не всі можуть відвідувати ці уроки. І звернення депутатів не надто конституційне, каже юрист. У нас є положення Конституції України, є декілька статей, які говорять про те, що релігія у нас відокремлена від держави і школи, а школа відокремлена від релігії. А ще пан Масюк наголошує, не можна просто звернутися до центральної влади і вмить змінити всю систему. Своєю чергою Остап Українець вважає, що саме звернення створили радше для масового обговорення та піару перед виборцями. Котрі побачать, що да, наша міська влада, вона підтримує, значить, християнські цінності, вона обстоює, що нам в школах треба виховувати патріотизм, тому що християнство виховує патріотизм. Виникає запитання, чи справді ця проблема нині в пріоритеті, чи в місті немає інших, більш важливих питань. Євгенія Губнілова, Олег Рудак, телерадіокомпанія «Раї».